Неподалік від тузлівських лиманів пронеслась піщана буря. Половий диявол, так називається явище в народі, виникає вдень у малохмарну спекотну погоду за умов сильного прогрівання землі. Зазвичай висота таких вихорів сягає 10-20 метрів. Стихія вирувала недовго, до 2 хвилин. Туристи, що були поряд, знайшли притулок у єдиному біля берега кафе. Перших пропускали дітей та жінок. Також через непогоду сталася аварія на електромережах.